Доброго ранку, любі друзі! Ми розпочинаємо наш урок – урок математики. Я хочу, щоб ви поглянули на дошку і перевірили, чи все у вас готове до сьогоднішнього уроку математики. Для уроку нам з вами знадобляться такі помічники. Це лінійка, це олівець, це зошит. Та це ручка. Перевірили? Молодці! Отже, розпочинаємо. Будь ласка, погляньте уважно на геометричні фігури. Ви бачите прямокутник, ви бачите коло, ви бачите трапецію, трикутники рівносторонні. Скажіть мені, будь ласка, яка фігура позначена зайвим числом? Уважно погляньте та поміркуйте. Так, здогадалися? Я вважаю, що здогадалися. Давайте з вами перевіримо. Якщо число 24 ми поділимо на 6, ми отримуємо 4. Якщо число 6 ми поділимо на 6, ми отримуємо 1. Якщо число 18 ми поділимо на 6, ми отримуємо 7. Якщо число 36 ми поділимо на 6, ми отримуємо 6. І якщо число 42 ми поділимо на 6, ми також отримуємо 7. Отже, ми зможемо число 23 помножити на 6? Ні, звичайно, не зможемо. Робимо висновок, що фігура прямокутник, яка позначена числом 23, у нас зайва, тому що число 23 не ділиться на 6. Ми з вами повторили таблицю множення і вирушаємо далі. Для того, щоб зрозуміти, яким ми з вами будемо на сьогоднішньому уроці, нам потрібно виконати таке завдання. Зараз ви виконаєте усно обчислення прикладів. І потім ми з вами їх перевіримо. Так, молодці, вам дуже цікаво, що у нас получилося. Отож, перевіряємо. 7 поділити на 7 та помножити на 0 дорівнює 0. І так ми з вами уважні. 8 помножити на 10 та поділити на 1 дорівнює 80. 5 помножити на 8, додати 10, ми отримуємо 60. 10 помножене на 10, ми отримуємо 100. Отже, які ми з вами сьогодні будемо? Уважні, розумні, організовані та кмітливі. Починаємо наш урок. Зараз, щоб наші очі трішечки відпочили, я пропоную вам виконати декілька вправ для очей. Ви можете поглянути вгору, можете поглянути вниз, вліво, вправо. Ви можете поглянути нахрест, ви можете зробити очами своїми коло або намалювати очами цифру 8. Спробуйте виконати цю вправу. Отже, очі відпочили, починаємо далі. Зараз я хочу задати вам декілька запитань. Яка зараз пора року? Так, ваша відповідь – це весна, вірно. А який зараз місяць року? Звичайно, це місяць квітень. А який сьогодні день? Звичайно, понеділок – це перший день тижня. І чого ви очікуєте від уроку? Звичайно, це здобуття нових знань. Отож, беремо свої зошити, відкриваємо і записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас з вами 27 квітня. Класна робота. Зверніть, будь ласка, увагу, слово «класна» ми пишемо з однією буквою «С». І слово «робота» ми пишемо з буквою «О».
Урок почнемо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Перед вами на дошці записані цифри. Цифра 2 та цифра 7. За допомогою цих цифр вам потрібно скласти числа. Це однозначні числа 2 та 7, двозначні числа 27, 72, 22, 77. Записуємо ці числа. Далі продовжуємо, записуємо, утворюємо трьозначні числа. Тому що цифри 2 і 7 можуть повторюватися і утворювати трьозначні числа. 222, 777, 272, 227. І я хочу, щоб ви продовжили закономірність. Допишіть, будь ласка, свої тризначні числа. Впорались? Молодець. Впорались? Молодці. І зараз я вам пропоную записати математичний диктант. Налаштувалися? Починаємо. Слухайте уважно завдання. Вам потрібно скласти вирази та знайти їх значення. Різницю чисел 73 і 66 помножити на 7. Складіть, будь ласка, вираз та знайдіть його значення. Наступний вираз. Від числа 80 відняти частку чисел 42 і 7. Знайшли значення? Молодці! Наступний вираз. Суму чисел 37 і 23 розділити на добуток чисел 2 та 3. Дуже уважно виконуємо це завдання, рахуємо, не поспішаємо. Молодці! А тепер давайте перевіримо. Будь ласка, погляньте уважно, як записано на дошці і що ви записали у своєму зошиті. Я вважаю, що ви всі вірно виконали це завдання. І ваші відповіді співпадають з відповідями, які записані на дошці. А зараз я хочу вам прочитати декілька загадок, дуже смішних. Задумалися мишки, 16 в них горішків, на двох як поділити? Покажемо їм, діти. Будь ласка, яким виразом ми будемо знаходити відповідь? Так, звичайно, це вираз 16 поділити на 2. Скільки горішків отримує кожна мишка? Звичайно, 8. І друга загадка. Задача. На столі 4 миски. В кожній з них по 3 сосиски. Скільки всіх сосисок там? Знати хочеться котам. Бачите на малюнку, які коти сидять, чекають сосиски. Яким виразом будемо вирішувати це завдання? Так, звичайно, ми 4 помножимо на 3. У відповіді отримуємо 12 сосисок. Я вважаю, що їм вистачить. Сьогодні ми з вами на уроці повторимо ще один вид задач, який ви вирішували на уроках математики. Це вирішення задач на зведення до одиниці. Погляньте, будь ласка, на умову. 5 іграшок. За 5 іграшок заплатили 30 гривень. Якщо у вас буде 18 гривень, скільки іграшок ви зможете на них придбати?
дивимося на умову задачі і пригадуємо, що в задачах на зведення до одиниці у першій дії ми з вами визначаємо, скільки гривень буде коштувати одна іграшка. Перша дія. 30 ділимо на 5. Звертаємося до таблиці множення. Дорівнює 6 гривням. Скільки заплатили за одну іграшку? 6 гривень. Наступна дія. Якщо у вас 18 гривень, скільки іграшок може купити на ці кошти? Так, звичайно. Якщо одна іграшка у нас коштує 6 гривень, ми 18 ділимо на 6 та отримуємо 3 іграшки. Складаємо вираз до цієї задачі. 18 ділене на 30 ділене на 5. У відповіді отримуємо 3 іграшки. Відповідь до задачі. На 18 гривень можна купити 3 іграшки. І наступне завдання вам буде скласти до цієї задачі обернену задачу та записати її. І тому у своєму зошиті запишіть, будь ласка, задача. Задача. І давайте з вами виконуємо обернену задачу. Запишемо умову задачі. 5 іграшок коштує 30 гривень. Скільки будуть коштувати 3 іграшки? В першій дії ми будемо знаходити вартість однієї іграшки. 30 ділене на 5 дорівнює 6 гривням. І коли ми з вами знаємо, що одна іграшка, вартість однієї іграшки складає 6 гривень, ми з вами зможемо знайти, скільки буде коштувати 3 іграшки. 3 помножимо на 6, дорівнює 18 гривням. Заплатили за 3 іграшки. І записуємо відповідь. 18 гривень. Перевірте, будь ласка. А зараз я вам пропоную трішечки відпочити. На що, відпочили? Працюємо, отже, далі. Скажіть мені, будь ласка, як називаються числа при дії множення? Так, звичайно, це множник, множник та добуток. Якою дією перевіряється дія множення? Звичайно, дією ділення.
Як називаються числа при дії ділення? Звичайно, це дільник, це ділене, це частка. Якою дією перевіряється дія ділення? Сьогодні ми з вами на цьому зупинимося. Сьогодні тема нашого уроку – перевірка ділення множення. Давайте з вами спробуємо скласти з одного приклада на множення два приклади на ділення. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Це приклад на множення. І до цього прикладу ми складаємо два приклади на ділення. 8 ділене на 2 дорівнює 4, 8 поділити на 4 дорівнює 2. Так, звичайно, це дуже легкий приклад. Але я вам пропоную вирішити ось такий приклад. 864 ділене на 216. Ми зможемо розв'язати цей приклад? Ні, звичайно, ні. Тому що ми ще не вчили ділення на трицифрове число. А якщо у вас буде підказка, 864 дорівнює 4 помножити на 216. Зможемо ми вирішити цей приклад? Так, звичайно. Отже, 864 ділене на 216 дорівнює 4. І тому вам я пропоную розв'язати ще один приклад. 24 ділене на 3. Замініть, будь ласка, дію ділення дією множення. Молодці! Давайте перевіримо. Так, перевіримо перший приклад. Ми його вирішили вірно. Так, звичайно, ми отримали 4. І другий приклад. Якщо 24 – це 3 помножене на 8, тоді у прикладі 24 ділене на 3 ми отримаємо 8. Так, ми звернулися за допомогою у таблицю множення. Спробуйте самі зробити висновок, як перевірити дію ділення дією множення. Давайте ще раз прочитаємо. Щоб перевірити дію ділення дією множення, треба дільник помножити на частку. І давайте з вами спробуємо вирішити декілька прикладів у зошитах. Увага на дошку. 84 ділене на 4 дорівнює 21. І так, замінюємо дію ділення, замінюємо дію множення. 21 помножимо на 4. Частку множимо на дільник. 21 – це у нас 20. Та 1. Перемножаємо на 4. 20 помножити на 4 дорівнює 80. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Додаємо 80 додати 4, отримаємо 84. Так, ділене у нас 84, і ми отримали 84. Отже, приклад вирішен вірно. Наступний приклад. 80 ділене на 5, отримуємо 16. Частку 16 помножимо на дільник 5. Дорівнює. 16 розкладаємо на доданки. Це 10 та 6. Множимо на 5. 10 помножене на 5, отримуємо 50. 6 помножене на 5, отримуємо 30. До 50 додати 30, отримуємо 80. Ділене 80, відповідь 80. Вірно. Ще один приклад. 54 ділене на 3, отримуємо 18. Частку 18 помножимо на 3, дорівнює. Частку 18 розкладаємо на доданки. 18 – це 10 та 8. Множимо на 3. 10 помножити на 3, отримуємо 30. 8 множене на 3, отримуємо
24. 30 додати 24, отримуємо 54. Ділене 54, відповідь 54. Значить, ці приклади ми вирішили вірно. А зараз я пропоную у своїх зошитах зробити самостійну роботу і записати приклади, 4 приклади на ділення, і перевірити ці приклади дією множення. Будь ласка, працюємо. Впоралися? Молодці, давайте перевіримо. Сто поділити на 5 дорівнює 20. Отже, 20 помножене на 5 дорівнює 100. Перший приклад. 76 ділене на 4 дорівнює 19. 19 помножити на 4 дорівнює 76. 560 ділене на 7 дорівнює 80. 80 помножити на 7, отримуємо 560. 720 ділене на 9 дорівнює 80. 80 помножити на 9 буде 720. Перевірили? Молодці. Зараз записуємо слово «задача». Увага на екран. У магазин привезли 2 центнера цукру і розфасували його в 12 мішечків по 10 кілограмів і кілька пакетів по 8 кілограмів. Скільки було пакетів? Уважно ще раз прочитайте умову задачі. І давайте з вами зробимо короткий запис. Умову до задачі. 12 мішків по 10 кілограмів та пакетів по 8 кілограмів. Невідоме число. Скільки пакетів? І давайте з вами пригадаємо. Для вирішення цієї задачі нам потрібно, щоб всі одиниці виміру ваги у нас були однакові. І тому 2 центнера ми перекладаємо у кілограми. Пригадуємо, що в одному центнері, один центнер, в одному центнері 100 кілограмів. Значить, 2 центнера – це 200 кілограмів. Розв'язання задачі. Перша дія. В першій дії ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів цукру у 12 мішечках. Ми 12 помножимо на 10 та отримаємо 120 кілограмів цукру у 12 мішечках. Запишіть, будь ласка, першу дію. Друга дія. 200 відняти 120. Отримуємо 80 кілограмів цукру у пакетах. Записуємо другу дію. І третя дія. Ми 80 ділимо на 3. Ой, на 8, вибачте. Отримаємо 10 пакетів. І відповідь нашої задачі було 10 пакетів цукру. Перевірте ще раз уважно розв'язання задачі. Молодці. І ще одне завдання – на повторенні нашої теми я хочу пропонувати вам таке. Нам потрібно заповнити таблицю. У таблиці у нас є такі компоненти ділення. Це ділене, дільник та частка. Для виконання цього завдання ви також
вам потрібно пригадати, якою дією ми перевіряємо дію множення, якою дією ми перевіряємо дію ділення. І так, будь ласка, нам дано ділене дорівнює 76, дільник невідомий, частка дорівнює 4. Запишіть, будь ласка, вираз у свій зошит, як знайти дільник. Так, вірно, 76 поділити на 4. Розкладаємо 76 на зручні доданки та ділимо кожен з них на 4. Так, вірно, дорівнює 19. Наступний стовпчик. Ділене 60, дільник B невідомий, частка 4. Знайти дільник. Нам потрібно з вами 60 поділити на 4. Також 60 розкладемо на зручні доданки. 60 поділити на 4 дорівнює 15. Вірно, третій стовпчик ділене невідоме, дільник дорівнює 2, частка дорівнює 48. Як знайти ділене? Нам потрібно частку 48 помножити на дільник 2. Так, вірно. Наступний стовпчик також у нас невідоме ділене. Знаходимо невідоме ділене. Ми 12 повинні помножити на 6. Так, вірно, отримуємо 72. Наступний стовпчик. Ділене 96, дільник 6. Невідома частка. 96 ділимо на 6. Є? Є. Молодці. І останній стовпчик ви вирішуєте самостійно. 80 поділити на 5. Це 50 та 30. 50 ділимо на 5, отримуємо 10. 30 на 5, отримуємо 16. Отримуємо 6. 10 плюс 6 дорівнює 16. Вірно. Молодці. І зараз ми з вами повернемось до підсумку нашого уроку. Який з компонентів ділення знаходимо дію множення? Так, вірно, це ділене. Як називаються числа при діленні? Вірно, це ділене, дільник та частка. І останнє питання. Що сподобалося на уроці? Так, виконувати різноманітні вправи, вирішувати задачі та отримати гарний настрій від праці на уроці. І тому я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей на уроці математики.